На засідання за кордону приїхали мати та бабуся вбитої Тетяни Підвашецької. Мати Світлана Храпко розповіла, через нещодавно перенесену операцію погано почувається, тому просила відкласти засідання. Суд це клопотання задовольнив. Після засідання захисник підсудного Андрія Горбатюка Петро Грода розповів, чому подали апеляцію. Не доказана вина. Так передбачено, так записано в кримінально-процесуальному кодексі. Тобто доказів, зібраних в суді, недостатньо для того, щоб його оголосити винним. Немає достатності доказів вказувати на те, що саме він наносив ці удари. Наші вимоги про те, що особа повинна бути визнана винною лише в установленому законом порядку. От по великому рахунку і все. Ось в цьому полягає суть скарги. Захисник сторони загиблої Тетяни Підвашецької Володимир Рубінський каже, наполягатимуть, аби вирок міськрайонного суду залишили без змін. Вирок ми вважаємо законним, обґрунтованим, мотивованим. Підстав для його скасування та зміни відповідно до вимог кримінально-процесуального кодексу ми не вбачаємо. Щодо міри та виду покарання ми погоджуємося в повному обсязі, вважаємо, що це є справедливе покарання. Я хочу, щоб було пожиттєво. Пожизненно. Пожиттєво, тому що то, що він зробив, знає, так як він її мучив, 2,5 години, тільки на самій шиї 99 ударів. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.